У Херсоні горів бавовняний комбінат. Сильний дим помітили мешканці сусідніх будинків і викликали пожежників. За кілька хвилин стовп диму було видно на весь мікрорайон. На виклик прибуло 8 пожежних команд, проте на територію їх допустили аж за півгодини. На комбінаті палало сміття, площу пожежі нині уточнюють. За попередніми висновками, зайнялося через порушення техніки безпеки під час проведення газозварювальних робіт. Навесні підприємство офіційно ліквідували і нині там вирізають та вивозять ткацьке обладнання.